Михайлович, варенью там достань. Из пуричок. Михайлович вам передає привіт. Закрила в погребі я його сьогодні на ніч. Перетрепав у мене нерви. Не слухає. Он уже кашлять почав. Вчора сніг чистив. Без цього, без шапки. А я там винесла йому потім. Я сьогодні рано очі відкрила, ну там Самвела бачу, бачите, нема куди навіть поставити, стільки місця в мене. А він мамі капусту готовив. Ротовірус обнаружили. Я кажу, давай. Кажу, теж купимо тест, да проверимо тобі, і мені, і Ігору. У нас Ігорок, його нема ротавіруса. Дай кажу, пойду я готовить капусту. Я знаю, моя мама всю життя так готовила капусту, вона її жарила на сковороді. Ну, у мене без м'яса, у мене м'ясо замерзте, а я бістренько захотіла отак, олійки чуть-чуть. Кришечкою накриваю, і воно таке, як притушується, ця сковорода в мене. Купила лопатку хорошу таку, вона така славна. Ну, може трохи вигнута, може так і треба. Ось так. Випустила Михайловича я з погреба. Да. Пускаєш. Приветик, приветик, пускаєш. Ладно, вилазь. Погрійся. Вареньку, вітамінки. То ти там усю вареню, мабуть, з'їв? Всю, всю. Ти хоч ірці оставив варені, чи ні? Ще і там чернички. Ще багато є, черніка є, ще смородина є. Шевелі, шевелісь, Михайлович. Опа. Отак то треба століка ставити у нас. Я ж знімаю відео, а ти розстілай ковра. Пол треба перестілати буде в нас тут в кухні, щоб ти знав, вже ти це кажеш. Когось попрошу, да перестелю, поки ти десь там. Це що? Курички. Давай сюди я помию смородина, черніка і брусніка. Дуже вкусна. Це курички. Взагалі обалдена така варення ця з куричок. Знаєш, це желе. Що там, Михайлович? Що там в городі? Капусточка готова. Угорка.
вкуснятина пахнет. Спасибо, Самвел. Мы с тобой сегодня готовили капусту. Не, он раньше готовил. Ты сегодня видео дивилась. Что ты сказал? Итак. Это тоже хорошая такая. В Авроре купила. Наша це, ой, зломалася стара вже, їй годів 20, а мої 30, да, Віталь? Да. Це ще ми 30 давно. Ще поженілись. В село завеземо. Вона до нас приїде. Я вже собі купила дві досточку таку. Опа. Та-та-та-та-та-та-та-та. Що ти там знову купив? Бумажку, сахар 124 це взяв. Паночку хліба. Я вон цибульку замаринувала. Тільки без уксуса, бо нельзя. Це що таке? Це Дід Мороз передав? Будемо зараз кушати. Михайлович пішов віддихати, а я з вами, думаю, трошки поговорю. Горунька спить, як завжди, бо рано лягає спати. То встає вечором, ну і знову буде так само. Вранці лягати. Таке в його життя. Я сьогодні наварила картоплі, капусту таку я на голубці робила, і там що таке вже, ну, листячко маленьке, яке тверде таке, я його брала і в банку трохи трохи посолила, водою заляла і солі. І такі є добрі листочки, вони не прокиші сильно, ну, вони вже полезні навіть. Колись мама завжди так робила, тільки в боці. Привчила мене до такої їжі. Я таке люблю. Олійкою полила. Михайлович купив собі ляну. Ну, я не люблю. Мама колись дуже любила ляну олію. Якби вона була без горчинки, то, ну, нормально. А от
Я вже скільки їх колись перекупляла, пробувала, але все одно мені є горчинка і щось вона мені ну, не йде, не знаю чого. Це ще ми хочемо купити кунжутну олію і з гарбуза, з насіння гарбуза теж. Дуже полезна така олія. Натушила, нажарила капусти. Така смачнюща, солодковата, така добра. Вже давно не жарила. Я так її накрила кришечкою, і вона як ото піджарилась і як протушилась, дуже вкусна. Цілу сковороду велику зробила. До сала нажарила. Да, з капустою. Картопля така смачна. Аджику відкрила. Такі справи. Ігор учора як пішов. Я Любочка вам писала. Любимчик ваш. Десь, мабуть, 3 години не було. Так вже поздно у кола робили. Прийшов десь, мабуть, начало 10-го. Кажу, де ж ти був? Ти ж казав, що тільки пройдеш. Каже, я пішов, каже, по дорозі йшов, йшов трошки, пройшов, уже хотів іти додому. Потім, каже, дивлюся, каже, дівчинка з мамою. Кажу, маленька чи? Ні, каже, ну така, не маленька і не стара. Кажу, така десь як ти. Ну, може, каже, чуть моложе, може така, як я, ну, як Ігор. Кажу, ну і що? А я не буду розказувати, каже. Кажу, ну то скажи, що ти, я ж нікому не розкажу, я ж мама твоя. Ай, не буду. Ходив. Ну, пожалуйста, Ігор, ну розкажи. Каже, не могла дойти додому. Кажу, як не могла дойти? Ну, щось погано було, чи що, заболіла? Ні, каже, ну, трошки випила. Я кажу, з ким же вона пила? З тобою чи що? Да ні, каже, я просто вже стрів є і маму. А мама? Ні, мама нормальна. Ну, я там вже не розпитувала, і він же, откуда він там знає? Кажу, ну, то й що? Каже, я, ну, попитав, каже, може вам допомогти чимось. Я кажу, Ігор, ти ж слабий, вже там, ну, воно виходить, тому що це на Різдво вже, в нас його коронавірус зараз вже воно не покаже. Якщо зробить тест, вже його не буде. Але ж однак, ну, куди ж? Він каже, то я так і сказав, ну, чи вам допомогти? Каже, мама, може б ти помог нам, ну, додому завести мою дочку. Кажу, то що, вона не могла йти чи що? Ну, я її під руки вів, і мама там, щоб їй було трохи не так важко йти. Цирк. Але я сказав, що, каже, я заболів. Мене, каже, ну, підтвердили коронавірус і в мамі. А ця мама каже, та ти не переживай, він теж, каже, недавно переболіли вже. Ну, пройшло вже десь, каже, місяць назад, мабуть. І ця дівчинка каже, я теж переболіла. Веди, ще так далеко, мабуть, кілометрів більше, каже, на якій вулиці, більше 2 кілометри йшов. Каже, пішов, вони мене пішли в хату. Каже, я не піду. Ти допоміг нам, пішли в хату. Пішов. Кажу, що ж ти там робив? Така мама хороша в той дівчинки. А дівчинка, як тобі? Ну, нормально, але не така, як би я хотів. Не буду казати, що там, ну, який недостаток. Все нормально.
гарно все, гарненько каже, все нормально. Ну, трошки там що йому завжди. Він хоче. Ну, таке. Не треба обіжати, звісно. Сказав, що гарна дівчинка. Ну, каже, нормально. Я нічого більше не питала там, чи ми замужем, чи не замужем, чи була замужем. Кажу, ну помог, то й добре, то й молодець. Кажу, треба було йти зразу додому, не йти в хату. А вони, мама каже, заходь, да, зробила чай, да, наляла 100 грам. Я кажу, Ігор, ти ж не п'єш. Кажу, випив. Каже, випив 100 грам. Кажу, як же тобі антибіотика давати? А що там буде? Ти ж не п'єш. Ну, не п'ю, ну. Мама так, ну, просила, да випій, да ти такий хороший мальчик. Не можна підтримати. Ну, що я можу зробити? Ну, він вже не маленький. Зрослий вже. Тож в його своє життя. Тож щось йому хочеться. Йому ж теж і досадно, і скучно. Нічого я не сказала. Дали уколи, даю все. Такі справи. Мої хороші. Казала, кажу, передала, кажу. Тобі привіт всім передають. Всі передають, і кажу. Пшенічного казала тетя Люба, що ти її любимчик. Спасибо, каже, передай і передай великий привіт від мене. Передай всім. Я вам передаю всім привіт. Від Ігоруньки. Да, він мене дуже добре. Мене діти взагалі добрі. І Руська добра, доця. Наверно, немає дітей у батьків поганих. Всі діти в нас добрі. Які б вони навіть не були, то все одно наші діти. Ми їх родили, ми їх воспитали, і вони в нас найкращі були і будуть, що б там не було. Але буває все в житті. Не можу я нічого судити і казати. Ну, я не буду грішити. Мене нормально. Все, аби тільки були всі здорові. І щоб Ігор був здоровий, ви здорові, то я була б щаслива. Щоб ніхто не болів. Такі справи. Включаю музику. Трошки воно як розслабляє, трошки веселіше. Голова постійно болить, ліва частина голови. Ірен світе терен. Блід опадає, хто в любові не знається. Ну, такі справи в нас. Завтра треба йти в лікарню, опять слухатися. Сказала врачиха, прийди послухатися, що там покаже, послухає. І якщо то... На снімок відправить. Нема сили ходити, не хочеться десь йти. От пройду сніг від грибу, дров принесу, коли Михайлович, коли я. Ну, я хочу, щоб там, ну, теж ж постійно не буде носити. Хочеться ж теж, щоб щось робити. Не можна так сидіти, руки скласти. То тяжко, сили немає. Починається, як мокра роблюсь така, печінка водить, розторопшу п'ю, і біле вугілля п'ю, і там ще написала врачиха, щоб вивезти ці всякі гадості, інтоксикацію, чи як воно там. Михайлович теж піде завтра
до лікаря, тому що вже понеділок, йому навіть ніхто не позвонив, представляєте? Ніхто не позвонив, нічого не сказав. Я ж вам казала, що от така проблема у нашого врача, що він не мій врач. Я навіть не хочу його називати нашим врачом. Що це за такі діла? Ну то ж позвони, скажи, які аналізи, нормально, ненормально. І ще його не навчило. Якось так до людей ставиться. Ну, понятно, що він пенсіонер, що йому там, він вже не дорожить роботою, мабуть. Не хоче робити, то хай іде, багато молодих будуть робити. А Михайлович не дзвонить, я позвонила б. Я хотіла набрати, потім думаю, ну, що ж я буду за його. Він каже, нащо? Я в понеділок позвоню йому, що робить йому вже вівторок, чи на роботу йти, чи такі справи. Привіт всім вам передаю. Таша, де ти пропала? Нема відео, я дивилась. Чи може пропустила щось? Чи все нормально у вас? Олександра, спасибо вам за коментар. Алочка, Лена. Всім приветик передаю. Всім своїм рідним.